Всім привіт, друзі! Ну що сказати про наших фазанчиків? Як я вже розповідав в попередньому відео, трошки в нас біда, звісно, з ними сталося. Потім я їх знову переселив у вольєрчик. Один фазанчик у нас пропав. Ну, в принципі, більш такого нічого нового. Буду вам поступово показувати, як вони в нас зростають.